Так, а ми вже повернулися, і у нас вже є зіркова гостя, співачка Бона. Доброго ранку. Доброго раночку всім. Доброго бадьорого раночку. Доброго раночку. А раночок дійсно бадьорий. І я хочу одразу почати з нашого бліц-опитування. О, давай. І от таке перше у мене питання. Три слова, які найбільше характеризують Бону. О, емоційна, імпульсивна і вперта. Вперта? Так. Ти. Так, а я буду ставити сьогодні каверзні запитання. Давай. Найбільша помилка в житті? Ну, я не знаю, я не вважаю, що є помилки в житті. Серійно, тобто досвід? Це все досвід. Навіть якщо в той момент тобі було дуже погано, ти там, не знаю, розбитий, плакав і так далі, все рівно, ти якщо з цього якісь виносиш, да, для себе уроки, то це дуже класний досвід. Це круто сприймати так життя. Так, ну, це правильно, мені здається, так сприймати життя. Це досвід, а не помилка. Тому що якщо ми робимо помилки, ми потім сумуємо, що ми щось зробили не так, а коли ти розумієш, що це просто був досвід, ти більше ти ну, цього тобто, не якщо я правильно тебе зрозумів, ти ні про що не жалкуєш? Ні. Ого, ні. Ну це сильно. Мені подобається. Ага. А яке тоді найбільше щастя у житті? Найбільше щастя – робити те, що ти хочеш, оточувати себе людьми, які тебе надихають, з якими ти на одній хвилі, і просто насолоджуватись життям. Клас. І знаєте, от менше звертати увагу, якщо щось іде не так, не відволікатися. От реально це досвід, який треба пройти, зробити висновки і піти далі. Коротше, треба завжди йти на лайті такому, так, на розслабленні. Так. Хоча це не завжди мені вдається з моєю емоційністю. Але ж ти уперта, тому я думаю, що вдається аж бігом. Коли приходить натхнення найчастіше? Вночі. Опа. Да. Це як? Собі, ти не ну, спиш? Ні, я сплю. І, до речі, я лягаю ну, плюс-мінус рано, в 11-й, там, 12-й, можу там пів-11-й заснути. Але буває, що я там три ночі, я відкриваю очі, думаю, ну 100%, там 3-2 ночі я дивлюсь. І ну, не можу заснути, не можу заснути. І воно щось іде, якісь там тексти, якісь просто віршем, або просто музика. Я починаю тихенько на диктофон, там, щоб не розводити, там, записувати, там, щось там ну, таке. І це реально постійно вночі. Ну клас. Але я розумію, що якби до нас так натхнення вночі приходили, ми взагалі не висиналися. І ну ви ранні пташки, у вас, мабуть, зранку, так? Так, у нас, так, ми ранні пташечки. А ти сова, так? Ні. От я також рання пташка, але просто вночі я можу прокидатись, потім засинати знову. І... Але коли з'являються круті пісні, воно того варте. Мабуть, так. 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 Я не я коли. О, Боже, от коли яке питання. Коли ти відчуваєш, що начебто... Ти не є собою. В які моменти? Коли, мабуть, починаю робити щось не те, що мені хочеться, і ти якось не помічаєш, чи це починаєш робити, і потім якийсь уже так доходить стоп, і ти розумієш, що ні, це не я цього не хочу. Це все якось однавіяно, знаєте, коли там кимсь, чимсь, і тоді так стоп. Ну, от я не знаю, якісь невластиві собі, наприклад, може там риси, якісь характеру, в якийсь момент, в якійсь ситуації, і тоді такий стоп. Але ти коли це розумієш, ти аналізуєш і відмовляєш. Так, у мене буває, от я сама, я стрілець, і в мене все дуже різко. Дуже, і дуже точно. Слухайте, ви серйозно? Чі-чік. Це вбити. Тобто, якщо я розумію, в мене може бути все нормально-нормально, потім просто в один момент. Я розумію, що ні. Да. І воно так все і хоп. Знайомо, знайомо. Так, що найбільше поважаєш у житті? В житті свободу. Свободу, чесність і довіра і віра найголовніше. Ну, от свобода, тому що свобода дозволяє людям займатися тим, чим вони хочуть. Жити з тим, ким вони хочуть, оточувати себе тим, ким хочуть і так далі. І оце, мабуть, внутрішня свобода. Кожної людини, це найголовніше. Так, добре. А якщо ми пройдемося там по дозвіллю, кіно чи мультфільми? Кіно. Хоча останній фільм «Душа» я вже передивилася клас, три так? рази. О, я два. Один в кінотеатрі, другий вдома, але другого разу теж знайшла для себе щось нове. Закінчиться сьогодні прямий ефір в гримерку. На комп'ютері будеш дивитися третій. Зрозуміла? Стрілець. Ти дивився? Так, я дивився. Я в захваті просто. Дуже класний, дуже. Шалений мультик в гарному сенсі цього слова. Бойовики чи романтика? Бойовики. Я не дуже люблю романтику. У мене є ну, там, деякі знайомі, які мені потрібно дивитися там фільм, що там було про кохання, про любов. Ні, мені краще, щоб якісь там, не знаю, стрілянини, там, гонки, от такі, коли все на емоціях. Оце ти розумієш мене, так?
До речі, я не знав, що вона любить бойовики. Ну, тепер ви ж знаєте. Я тобі це розповідала, що я Шварценеггера, Робокопа в дитинстві дивилася, а не різні там мелодрами, Санта-Барбари. Санта-Барбари, так. Так, а в дитинстві ти гралася ляльками чи машинками? Машинками. А ти теж? Ну, у мене, знаєш, так було 50 на 50. Ні. Просто спочатку ляльками, а потім пам'ятаю якісь машинки. Ну, от мені заходило це. У мене просто машинок, у мене не було братиків, тому не було де брати машинки. У хлопців я не крала. Так, дивись, у мене зараз максимально провокативне питання. Давай. Дивись, ти молода, красива, співачка, неймовірний голос, Бона. А в душі ти Саньок чи ні? Ні, в душі я. В душі, знаєш, мене деякі знайомі називають Боночка або Бодічка. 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 Ага. І от в душі, от якщо я там вранці буває прокидаюся, там щось не треба зробила, або щось там було до себе, я так дивлюсь на зеркало, так думаю, Бодічка, зберись. Все нормально. Тобто в душі я Бодічка, або Бонечка. Бодічка, на Боні. Да, або Бодічка, або Боночка. От так. Просто от коли вже я взяла цей псевдонім, почала випускати пісні, то деякі знайомі, знаєш, так хоп, і переробили Бодічка на Боночка. Слухай, а є якась різниця, наприклад, якщо ти зранку прокидаєшся, ти така, ну, сьогодні я Бона. Або там наступного ранку прокидаєшся не в тому настрої. Сьогодні я Бодя. Ні, такого ні? Нема. Якось тобто, все нормально. Бодя, це одне. Це одне, так. Просто різний, там не знаю. Ну, коротше, різна інтерпретація, але різні сенс... букви. А сенс один і той самий. Так, ну що? Співати будемо? Мабуть. А що це буде, буде? А яку пісню ти б хотіла заспівати нам? Ну, можемо, розумію, це акапела, так буде? Так. Я можу куплетик і приспів своєї останньої пісні, оскільки я почала роботу над новими піснями, і нова вийде через плюс-мінус там 2-3 тижні, і там багато ще так міні-альбом буде, який я не хочу, знаєте, ми вже одразу. Чекаємо, чекаємо. Одразу все і щось із нового, тому можна крайня пісня, яка називалась «Без ціни», можна її. Але давайте, знаєте, мені треба якийсь... Давай, так, звісно, ми ж... Да, щось просто таке ритмічніше. Хтось може да, два рази, а хтось може таке. О, я можу так робити, а Катя може хлопати. О, так, да, через мене. І... Ел-ел-ел, продала цю ніч. Ел-ел-ел, без ціни. Ел-ел-ел, продала на мить. Ел-ел-ел, дарим на тобі. Давай зробимо з тобою це ще раз, то ей, лав стор, досить стоп, цей сон, нон-стоп, ваншо, думки в унісон. Не пам'ятаю я, де тайм-код, вигляна ніч, і тільки ми, серце кричить, на зорі дивлячись, з думками ти мовчи, чи мені піти, чи далі мучатись. Я скажу чесно, ми у гримерці з Максом прослуховували твої пісні, і взагалі, ну, і я сказала Максу, слухай, у мене, я слухаю, і в мене постійно вже лунають вони в голові ці пісні. Ну, тобто дуже постійно повторювати. Так, так, дякую, дякую. Дуже круто, дякуємо тобі. Нам також дуже сподобалась «Вабанк» пісня. Така енергійна. Вона трошки інша. Так, так. Така трошки інша. Більш ритмічніша. Так. Слухай, розкажи мені, «Без ціни», в одному з інтерв'ю ти казала, що... Написана вона про честь когось. Розкажеш, кого саме? Ні. Тобто все-таки політика без коментарів. Так, без коментарів. Угу, я зрозумів. Все пройшло, залишилось там. Я винесла з цього певний досвід. Тобто все така прощальна пісня? Мабуть, не прощальна, а всередині себе, знаєте, от як, вона сама написалась реально там за 2 години. Тобто, мабуть, це внутрішній якийсь мій стан, який я навіть ще сама не усвідомлювала, не розуміла. Воно так написалось: «Ео-ео, даремно тобі, без ціни, продала цю ніч». От і все. І от воно а от якщо ми говоримо, що без ціни, так? От за що у житті тобі доводилось платити найбільшу ціну? Кохання, краса, успіх? Боже, я не знаю навіть. Кохання, краса. Найбільше поки що вдавалося це безкоштовно брати. Ні, ну як мабуть, на якісь сімейні і життєві випробування, от коли оце було найтяжче. А кохання, там краса, успіх, слава Богу. Я надіюсь на себе, і все так потихеньку рухається. Супер. Так чому розпався дует Бона і Мона?
Тому що зовсім різні дві особистості, зовсім різні дві дівчини, які подобаються. Мені більше ритмічна музика, от така, от більше R&B, інший. Вона сама пише дуже класні, дуже гарні, такі більш ліричні пісні. І тобто, коли ми вже, ну, тяжко було сходитись на студії, я хотіла щось одне, вона інше. Ми спокійно, прекрасно поговорили, розійшлись. Просто творчі напрямки інші. Так, хоча це дуже класно. Ми за ті там півроку, плюс-мінус рік, що були разом, так багато всього зробили, пізнали, там, знімали кліп, це все було на нас самих, тобто все домовлялись, як це все відбувається. Тобто навіть за ці півроку, реально, ми багато чого зробили, і в наших там головах багато чого нового з'явилось. Ну, ви залишилися друзями? Так, ми гарно спілкуємось. І зараз спілкуєтесь. Так. Я зрозумів. Я бачив кліп, мені дуже сподобалось. О, дякую. Так. Це особисто чоловіча думка. Я думаю, всім чоловікам сподобалось. 100%. Взагалі, коли починали творчу кар'єру співачки, які труднощі найбільші були? Труднощі нерозуміння того, куди йти, до кого пісня написана, як це робити, коли ще менше якихось знайомих було. І ти не розумієш, що робити далі. От ти, як, да, як виконавець, як музикант, ти ніби щось вже зробив, вже є те, пісня, що від тебе залежить. А як далі, куди, до кого там просити допомоги, з ким зв'язуватись, ну і так далі. Оце було от на початку, ну тоді дуже важко. Взагалі, ну, то ти ніби зробив продукт, а як от далі от це все продавати і розповсюджувати, це тебе просто в голові взагалі нічого, ну ти не знаєш нічого, ну от все. І оце було на початку дуже важко. Ну, зараз уже ну, так, вони, знаєте, як само собою знайшлись люди, от реально, я розуміла, що зібрати там команду людей, там провести співбесіду, кого хоче, кого ні, це так нереально, тому що людина так само повинна ну, і цікавитися її моєю музикою, і те, що я роблю, щоб їй було також це цікаво, цей проєкт, і далі це розповсюджувати. І воно дійсно так і вийшло, ну, вийшло. І зі звукачем Дімою, і з менеджером Даяною, яка дуже допомагає в розповсюдженні, за радіо і так далі. Тобто, ну, я в цьому зараз не беру ніякої участі, і це дуже класно. Це класно, коли з'являються в житті люди, які допомагають, які ведуть тебе по життю. Так? Ну, і дійсно, я думаю, що у світлої людини, у якій чисті помисли, у яка творчо просто горить, не може так бути, щоб 100%. Не з'явилися такі люди. 100%. Так, там зорі, ну, десь Боженька все бачить. Тим більше, якщо ти постійно про це думаєш, і я завжди говорю, якщо це реально у мене в голові, це реально і в житті. Я тільки хотів спитати, чи вважаєш ти, що думки матеріальні? Звичайно, тільки так. Тобто, якщо думати тільки про хороше, тільки хороше буде. Так, і бажати всім тільки хорошого. Навіть якщо тобі зробили погано, ну це я, знаєте, зрозуміла навіть за останній тиждень. Тут ще там деякі ситуації життєві. І я там ну, читала там одну книгу і зрозуміла, що реально, навіть якщо мені бажають погане і роблять погано, я їм бажаю тільки найкращого, тільки процвітайте, і я цим, знаєте, як наповнюю сама себе внутрішньо, і це от мені дає заряд. А як всі інші, мені по барабану. Тобто хейтерам, які не сприймають твою творчість, ти теж бажаєш всього найкращого? Так. Ну, вони заходять, ну, бувають же пишуть, знаєте, там на сторінки, не завжди щось ненормальне, речі, або в запити там. Багато у тебе таких хейтерів? Хейтерів ні, але дуже багато непристойностей пишуть і так далі. Тобто, зрозуміло, ну, буває хейти, от коли там виходить там пісня з анонімних сторінок, якісь слова напишуть. Ну, мені це смішно, ну, навпаки, мені класно, вони роблять ці сторінки, заходять, пишуть. Так, це увага. Мені там деякі кажуть, ти їх ну, блокують, для чого вони тобі треба? Я кажу, ні. Кажу, для чого? Навпаки, вони тратять свій час. Я хочу знати, скільки у мене заздрісників. Я вбиваю лайк, я відкриваю там це в записах, лайкаю, там пишу дякую, дуже вдячна за ваші коментарі. Ну, тобто, яка мудра Бона. Слухай, молодець, смієшся про проблеми. Ну, це зараз так, знаєте, воно ж не завжди так було. Ну, життя на ні, ну це класно. Давай так. Трек «Без ціни» був написаний у співавторстві з братом. Так. Так. Що очікувати попереду співавторства? Це також співавторство, боже, ранок. З братом він, це такий молодий, малий геній, я його називаю. У нього дуже швидко і класно до нього приходять дуже класні тексти. От які він навіть там просто мені їх зачитує, в нього немає музичної освіти, хоча він так само це пише класні тексти, але він більше так реп і так далі. І я одразу, там в мене є якісь там аранжировки, біти, я одразу просто це починаю от наспівувати, там в ході там змінювати якісь стрічки, трошки слова, і от воно от так от реально, я не знаю, як воно так зійшлось, він ніколи не займався музикою, він там на футбол ходив і все. І от воно так класно, і там реально наступні пісні, це все от з братом. Так. Сашенька, привіт тобі, великий.
Коли ми почуємо, коли ми побачимо відеороботу з Сашком? Чи є з Сашком? Планах? Так, ну ви будете щось разом записувати? Фіт маєш на увазі там, ну, якщо з ним? Так, ну, я просто не знаю, як це правильно називається. Фіт-дует. О, фіт. О, дует. Ну, можливо, але він поки, у нього дуже багато пісень своїх. Там реально, якщо, ну, знаєш, там вже можна зібрати альбоми три. О. І він реально класно робить. Але він такий, я не знаю, як сказати, на лайті, на спокій. Він каже, а для чого мені це зараз треба? Я не хочу так випускати по треку. Нехай, а він просто, йому 18 років тільки ось виповнилось. І він такий, нехай воно накопичується, я так само буду писати, а потім, коли треба, каже, я все або продам, або випущу одразу альбом. Такі молоді, такі мудрі, талановиті. Це дійсно мудрість. І молодший. От, ну, тобто він не старший, а він реально молодший. Слухай, ну... Мене завжди просто надихали, от, знаєш, такі класні відносини братів та сестер. Тому що в мене відносини з моїми сестрами, вони це... класні, але ми живемо один від одного, ну, дуже на великому... Відстані? Так. На великій відстані, так. Ну, а ви спілкуєтесь чи ні? Ну, буває. Ясно. Ну, ти можеш почати з себе. От ефір закінчиться, ти такий «Hello». Ну, я буду брати з вас приклад, тому що я знаю, що у вас дуже теплі стосунки так, з Сашком. Так, дуже теплі стосунки з Сашком. І в нас четверо сім'ї, ми всі дуже дружні. Вас четверо, дуже... Так. І такі от всі. Я знала, що мені завжди говорили, що коли дитина одна в родині, це буде егоїст. Я точно розумію, що в мене буде мінімум дві дитини. От, бачите, я не знаю, що, коли, але, ну, тому модель. Що я не хочу, от 100%, я не хочу там вирощувати егоїста. І тим більше, ну, якщо в тебе є там брат і сестра, це завжди твої друзі, які залишаться з тобою на все життя. Так, вам в дитинстві підтримка. Це і бійки були, я сиділо, і... але все рівно це твої друзі, які постійно з тобою, це такий галас вдома, ну, це класно. Весело. Я вже бачу, знаєш, як Бона співає ці пісні, як ви разом це там аранжировочки, щось придумуєте. Да. Ну, взагалі це така творчість, знаєш, родинна творчість. Це дуже класно. І це от якраз такі класно. Моменти з'являються круті пісні. Так. Коли це дуже з натхненням і з любов'ю, і взагалі. Без ціни так і вийшло. Ми реально разом просто сіли на ганку. І от так от за дві години, і ми навіть випадково зустрілись, я випадково поїхала туди додому до мами. І просто там сиділа собі щось намугійкувала, якісь аранжовки слухала, і Саша таки каже, скільки можна, іди сюди, давай вже щось разом. А я така, ні, я сама зараз чекаю, ні. І я така, думаю, окей, все, давай разом, мабуть. І ми сіли реально, там годинки за дві, за півтори, от просто так форму склали, куплет, приспів, давай тут так, тут така яма, і дуже класно вийшло. Так, музика на все життя? Да. Так. Без варіантів? Yes, sí. Клас. Так, 100%. Ну, якщо ти недовго думала над відповіддю, то це означає, що точно... Я з дитинства займалася тільки музикою. От я реально нічим більше не займалася. От нічим. З дитинства я там ходила в музичну школу, на всі, які можна, гуртки, на вокал, на хор, на ансамбль, на танці. І реально я з дитинства знала, що я буду от займатися тільки музикою. Я не музика знаю, звідки. Це, мабуть, от, ну, я дуже вдячна там Богу, що так вийшло, що я от родилась і зрозуміла, що я хочу. От я реально маленькою ще дитиною, я пам'ятаю, нам у школі, знаєте, як говорили, там якісь тренінги проводили, закрити очі, уявляєте щось собі, що ви там уже успішна доросла людина. Так. Я завжди уявляла, що я закриваю очі, і я стою на сцені, там софіти, тобто в мене постійно були ці картинки. Речі, це буває так, що людина не одразу визначається так своїм призначенням. Нормально. Ми багато разів до нас приходили артисти, які говорили там, що у нас ми були юристами, так, ми пішли там вчитися на юридичний, батьків відправили, хтось там стоматологом був, а потім все одно брало своє, так, так це так. Поклик. А коли одразу, по-перше, ти не втратила цього часу. Так, по-перше, так. Ти вже на свій молодий вік, ти вже багато чого досягла, і ти не втратила цього часу, і це дуже круто. Дякую, тобі дякую. Пощастило, так. Що ти така є, тобі пощастило, що ти така є. Я повністю погоджуюсь, тому що в мене був такий період, коли я шукав себе, я не знав, чим займатися насправді, чого я хочу. Ти не втратила цей час, і це так класно. Коли буде концерт на Олімпійському? Боже, не знаю. Я, знаєте, от цього року я не загадувала бажання, але я писала дуже конкретні такі чіткі цілі. І от на цю п'ятирічку, да, називаємо це так. Буде п'ятирічний план. Да. То є якісь там вже масштабні концерти, але там з приводу... Ну, от Олімпійські, до речі, я не писала. Я, це, мабуть, якщо на 10 років брати, то 100% він там повинен бути.
Ну, мені здається, успіх в Україні це олімпійський повинен, ну, однозначно бути. 100%, але просто я от, знаєш, от, мабуть, треба, знаєш, ставити терміни, і ти потім чітко бачиш там, коли ти це прописав, і ти тоді якось спільніше цього прагнеш, так, і більше робиш для того, щоб все от швидше. Дедлайни, знаєш, можливо, ще й швидше станеться, ніж ти собі це плануєш. І таке досить часто буває, якщо дуже цього хочеш і гідна цього. Дякую. Так, а з ким із зарубіжних зірок хочеш дует? Фіт. Правильно? О, фіт, так. Я обожнюю Бруно Марса, я обожнюю Бійонсе, я в неї була на концерті, це без слів. От, ти не можеш, от реально, як я зараз, це важко підібрати слова. Ми поїхали в Варшаві, був концерт, щоб найближче де. І от Тімберлейк. От зараз дуже класний, суперпопулярний співак The Weeknd. От якщо зараз, на даний момент, то, мабуть, я б з ним записала. Якийсь дуже класний фіт. А з українських зірок? Я не знаю. Так дуже тяжко вибрати когось одного. Ну, з Монатіком, наприклад. З Монатіком. Ну, просто всі говорять завжди з Монатіком. Ну, я думала, з Монатіком, тому що він робить реально дуже класну музику. Але, можливо, навіть більше, знаєте, з Потапом. Льоша, він такий екстравагантний. Він екстравагантний, і люди там всі говорять, боже, що там за дурня, що, як так можна? Але всі його слухають, всі його знають. Так. І він так само дуже розумна, мудра людина, яка знає, як написати так, щоб всі так говорили, але всі слухали. Тобто, з ним, просто з Монатіком, знаєте, це було б зрозуміло як. І ви по стилістиці, і гарна, і правильна форма. А от Потап, він такий чоловік, так хоп. І взагалі ти від нього нічого не очікуєш, ну як мені здається. Ну, так. Оце був би класний, мені здається, дует. Такий досить епатажний співак. Ти знаєш, я думаю, що Потап не відмовиться від такого. Можливо, все я може певна, бути. Що можливо, можливо. Так. Йдемо далі, Катюш? Так. Звісно, ми йдемо далі, і у нас була дуже класна. Ні, секундочку, я не про це, ми ще говоримо з вами. Я думала, ти вже хочеш вставати і йти. Він хоче попрощатися зі мною, я не хотів прощатися, я хотів танцювати, але утримаємося від танців. А ну, чого, вранці не танцюєш? Я буваю вранці там. Слухай, я взагалі сором'язливий, мені щоб танцювати, це я не знаю, що потрібно, щоб сталося, щоб комета впала. Ого. Розкажи мені, знаєш про що? Так. Топ-5 або, ну, наприклад, топ-3. Що тебе завжди буде надихати? От що не втратить актуальності для тебе? Надихати? Книжки. А яка найулюбленіша? «Шантарам». Я її перечитала 2 рази. Ну все. Ну, це знаєш, я не читала, але я знаю, що багато людей говорять, що дуже крута книжка. Так? От вона, от там, знаєш, оце коли в одній книзі там і стрілянина, і гонки, і кохання, і це все відбувається в Індії, там, де люди живуть душею. І воно реально дуже класна книжка. А скоро, я думаю, фільм вийде. Я там читала деяку інформацію, що вони починають щось знімати, там підбирають акторів і так далі. А ти читав? Ти читав «Шантарам»? Я читав, але досить давно, але я повністю підтримую, що це неймовірна книга. Це дуже класно. Це must-have. Я маю, значить, однозначно прочитати. Однозначно, я тобі принесу, будеш у мене після ефірів читати. Бачиш, ти штурмує мене, ну, ти бачиш? Так це ж класно, що ви знаєте один одного, так? Ну так, до речі, всі кажуть, що ми дуже гарно один одного доповнюємо, і це класно. Так, про книги ми поговорили, далі, що ще надихає? Природа. От буває, я дуже така, я людина міста, мені потрібно от... Урбаністика. 100%. І я, коли переїхали от сюди в центр, я взагалі зрозуміла, що це моє там і так далі. Коли постійно рух, машини і так далі. Але бувають моменти, коли хочеться усамітнитися? От так, бувають моменти, коли... там це буває дуже рідко, але буває, коли мені треба кудись в парк, виїхати в ліс. І от просто ти йдеш, там слухаєш пташок, бачиш прекрасне небо, сонце. От таке буває. Ну, після карантину, мабуть, я почала помічати за собою, що цього стало набагато більше такого поклику душі. Щоб усамітнитися. Так, раніше якось, ні. Я навіть говорила, що я не встигаю думати і розуміти, що зараз відбувається, тому що все наперед, і так гнались, потім бас, карантин. І всі так. Так. Потім... я люблю приділяти час собі. От мені треба займатися або в спортзал, або танці. Я тоді настільки заряджаюсь, там виділяються правильні, мабуть, гормони і так далі. От я просто тоді готова літати, ще щось робити. Слухай, я чесно скажу, я зараз просто готова літати від того, що ти нас надихнула. Реально крутою піснею, неймовірним вокалом, неймовірним голосом і енергетикою, просто енергетикою, яка звалює на повал. Але
так в тому випадку, коли хочеться щось робити і більше, і більше. Так, так, так. Надихає. Дякую. У нас була співачка Бона, яка надихнула. Я впевнена, що ви відчули теж цю енергетику шалену. І ми рухаємося далі. Бути поінформованим – це модно і актуально. Хочете знати більше – підписуйтесь на наш YouTube-канал. А коли підписалися, обов'язково включіть дзвіночок, тому що матеріалів дуже багато. We'll be right back.